Радіо UA Чикаго. Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі Радіо UA Чикаго. Мене звати Іван Сабат, і до нас завітала чарівна дівчина з прекрасним волоссям. А це не просто так, тому що це Аліса Шептяк, це я реабілітаційний трихолог, тобто людина, яка працює з волоссям. Як конкретно працює, зараз Аліса розкаже. Аліса, доброго вечора. Добрий вечір. Я розумію, ви вже нас не перше, але, можливо, є люди, які вперше слухають нас і вперше от бачать в інтерв'ю разом з вами. У двох словах нагадайте, будь ласка, що це за професія трихолог? Реабілітаційний трихолог займається всіма проблемами з себоральними дерматитами, взагалі, які стосуються шкіри голови, стимуляцією росту та призупинення волосся. Все, що стосується волосся та його відновлення. Угу. Тобто здорове, гарне, красиве волосся, ви робите абсолютно все, щоб його було, скажімо, в тій кількості, скільки людина так хоче, воно не випадало і воно було здоровим та якісним. Ми вже з вами не перший раз зустрічаємось, не перший раз спілкуємось. Попередній раз ми спілкувалися на чоловічі теми в плані того лікування чоловічої, скажімо, бороди, там у кого там є якісь проблемні зони. Що ви це справляєте, ви це виправляєте, так? Так. Тому, друзі, кому цікаво, заходьте на наш YouTube-канал, там є якраз це відео, воно доволі корисне. Сьогодні теж хочу поговорити з вами про волосся, оскільки зараз іде зима, свято наближається, як то кажуть, і холодно стає. Всі починають одягати шапки, і якраз основне питання, як доглядати за волоссям в холодний період року? Ну, це найважливіша, можна сказати, так тема, тому що в холодну пору року найбільше травмується волосся, як і в спеку. Але в холодно при морозах і при тому, коли тобто, ходити у вітряному, там на вулиці обично дівчата не одягають, зазвичай там шапки чи шарфи, ми всі любимо мати гарний вигляд. Ну так, ну, собі зробили укладочку, все так, йдуть. Розкішний. Так, розкішний. Але на морозі волосся і кутикула, і наш картер травмується значно більше. Наше полотно – це наша сама, ну, тобто, структура волосся так буде зрозуміліше. Якщо більш його запечатувати, тобто закутувати шарфом чи одягати головний убір, це значно тобто, є ефективнішим для того, щоб не було ніяких пошкоджень. Якщо такої можливості немає, тоді потрібно підтримувати вдома спеціальними засобами, тобто приділяти більшу увагу маскам та різним спа-процедурам. Або робити це раз на місяць в трихологів або в перукарів, які дійсно займаються саме холодними реконструкціями, такими трішки складнішими, не просто спа-процедурами. Я прошу пробачення, що означає холодними реконструкціями, так як ви сказали? Холодні реконструкції – це процедури, які робляться по самому волосі, по полотні волосся, які його відновлюють, наповнюють, дають йому такий живий ефект, блиск. Тобто, якщо в когось є проблеми, взагалі, там, можливо, не тільки в холодну пору року, а там механічні, коли ми постійно витягуємо його утюжками, чи там любим блоком не крутити, чи, можливо, хтось часто фарбує блонд, волосся пошкоджується, і потрібно йому постійно надавати амінокислотів, більків, ліпідів, щоб робити не тільки гарний, тобто, візуал, а й здорове. Це все потрібно робити процедурами. Ці процедури робляться тільки в спеціалістів. Тобто, вдома це зробити нереально. Вдома ми можемо тільки потім підтримати ефект в такому плані. Тобто, це не можна зробити, скажімо, у перукарні, там перукарня Луїза, піти до якоїсь майстрині, яка це робить. Є така можливість, чи ви би як професіонал нарадили? Можливість є. Зараз дуже високий маркет і дуже багато спектрів різних послуг. І також це можна зробити в перукаря. Але якщо перукар реально спеціалізується на відновленні волосся і знає, там, яка певна процедура вам потрібна, тобто можна сказати, якщо в нього таке набите прям око без трихоскопа, який бачить там 200 крат краще, тобто, ніж взагалі руки і очі майстра, тоді можна робити. Але якщо буде правильно підібраний матеріал, який вам будуть наноситись, тому що це також відповідає, це не рахується гаряча процедура, тобто ботокс і каротин. Це навіть холодною реконструкцією можна нашкодити самому полотну, якщо ви не підберете її правильно. Тобто, замість того, коли потрібні підбирати амінокислоти, білки і ліпіди, якщо дати інакші інгредієнти, або поставити їсть їх хтось не перше, друге, третє, а за ну навпаки, також можна зробити незначну шкоду. Тобто волосся може більше тоді заплутуватись, може бути втратити ще більший блиск і бути ламки в такому плані. Якщо зробити перед тим трихологічну діагностику і підібрати правильну процедуру, яка потрібна, тоді результат є 90% одразу. Я зрозумів. Тобто ви, як спеціаліст, маєте можливість проводити цю діагностику. Так.
А в чому вона заключається, ця діагностика? Ви берете спеціальний апарат, я так розумію, і дивитесь волосся, чи це, можливо, якісь обширніші аналізи? Так, це береться трихологічний, тобто це береться трихоскоп і дивляться сама структура волосся. Тобто шкіра голови окремо обов'язково дивиться і саме полотно. І тоді ти підбираєш, дивишся, тому що на апараті зразу видно пустоти, зразу видно тріщини. Тобто ти йому підбираєш, яку потрібно дати процедуру. Я особисто працюю з 5 холодними реконструкціями. Це є як і складні, як і є легкі, тобто спа. Є різні для різних пошкоджень, для різних типів волосся, тому що є блондинки, є натуральні, є просто навіть дитячі процедури, які вже потрібно використовувати дітям від 10 років, то для кожного спеціально. Є також для чоловіків окремий пакет. В чому заключається суть цієї реконструкції? По-перше, як вона проводиться і коли потрібно людині звертатися за цією трихологічною реконструкцією, я вимовив. Трихологічною діагностикою – це одне, а холодна реконструкція трішечки інакше. Поясніть, будь ласка. Тобто потрібно звертатись тоді, коли ви дивитесь в дзеркало і бачите, що вам ваше волосся не подобається, або коли ви берете його розчісувати, воно не чешеться, ламається, сипеться. Коли у вас є такий дискомфорт, тобто воно тускне, зневоднене, сухе, і ви бачите, що ваш домашній догляд не справляється з волоссям, тобто немає такого ефекту. Тоді краще зробити хоча б одну процедуру раз на півроку і підтримувати її вдома відповідними засобами, які я рекомендую, і тоді результат ви можете носити 80% на постійній основі. Просто кожна процедура є накопичувальна. Ви робите одну, у вас є класний результат, робите другу, ще класніше, тому що вона не містить ніяких фольмардегідів, тобто тут містяться тільки одні натуральні речовини, які наповнюють і живлять наше волосся, тому що все, що складається там, що складається наше волосся, то тих компонентів ми надаємо в дану процедуру. Ага, тобто ви досліджуєте, чого не вистачає для здорового волосся, і ви додаєте. Добре, а що би ви порадили в домашніх умовах, не знаю, їсти, якийсь графік сну і так далі, то подібне, щоб волосю, ну, по мірі можливості, вистачало всього? От тим більше зараз якраз зима, менше сонця, менше там тих вітамінів, які сонце дає, різні, кажу, холод, перепади температури. Що би ви порадили от простим смертним людям, які там, не знаю, не мають або часу, або ще щось робити, щоб їхнє волосся зберігало більше здоров'я? Ну, найперше, наше здоров'я залежить від цього повністю наш стан, не тільки волосся, зовнішній вигляд і так далі. Найперше, що потрібно, це хороший домашній догляд. Від чого це залежить? 80%, я повторююсь. В чому він має заключатися? Це просто має бути... розчісуватися і мити голову шампунем? Ні. Тобто шампунь, це має бути підібрана не по волосю, не по структурі волосся, не по кольору волосся, як всі люблять підібрати, тому що я блондинка, мені потрібен шампунь тільки для блонду. Шампунь має бути підібрана по типу шкіри голови. І це найперша проблема, що ми неправильно підбираємо. Тому що, як підібрати? Ну, тобто, якщо у вас жирний тип шкіри голови, ми підбираємо шампунь балансуючий. Якщо ж сухий, то ми підбираємо шампунь, яка містить навпаки живлення. Тому що, якщо особисто ви помиєте шампуню, яка містить живлення, а у вас жирний тип шкіри голови, то у вас через 2-3 години от зразу буде волосся виглядати, якби що ви його не мили. Тобто, накопчення сального сала буде ще більше. Тому що ви йому додаєте певних інгредієнтів, ну, тобто, ефект по-інакшому працює. Далі, обов'язково саме в зимню період надавати. Якщо ви миєте 4 рази там, на тиждень чи 3, то ви ділите на половині і більшу частину приділяєте маскам. Тобто кондиціонер і маска, але в холодну пору року ви приділяєте більшу увагу маскам, більшу увагу зволоженням. Також є такі спа... ампули, які можна використовувати вдома. Якщо є можливість їх там придбати, я можу їх порекомендувати без проблем. Ну, хто мені просто напишуть на інстаграм-сторінку, вони взагалі копійки коштують там. І зробити їх хоча б одну раз на 2 тижні, це просто буде одним таким must-have бомборакета для волосся, яка просто буде наповнення і зволоження додатково. Обов'язково термозахист і незмивні продукти, коли ми використовуємо під час сушки. А сушка феном має бути обов'язково. Це з головних також етапів, тому що нам потрібно всю молекулярну вологу запечатати в структуру волосся, а не ходити під кондишеном, тобто з мокрим волоссям, і давати, щоб воно висохло природнім шляхом. Тобто я навіть своїй дочці не дозволяю ходити і спати з мокрим волоссям, тому що це принесе більшу шкоду, ніж взяти фен, термозахист і його посушити. Я в шоці. Тобто... І також це чоловікам теж саме стосується. Я в шоці. Я ніколи би не подумав, що це посушити феном, чи воно природньо виросте, ви порадите посушити феном, використовуючи термозахист, тому що буде волосся здоровіше. Так. У мене навіть були багато таких дослідів. Приходила мама з дочкою, мамі 50 років, дочці 20, і дочка навіть носить утюжок, тобто на батарейках, які вона витягує волосся, тобто по 10 разів в день постійно, і мама
крема, яка не сушить волосся феном, не використовує і взагалі в неї природні кори волосся, в неї значно стан волосся гірший, ніж її дочки. Ага. Тому що дочка користується масками, кондиціонерами, термозахистами, робить йому різні спа і започатує це все під час сушки. Ну, тобто молекулярну вологу не виходить з структури волосся. А мама – ні, мама це все робить також, але не започатує. І ходить і потім лягає ще в подушку з мокрою головою. Фантастика. Добре, а ось зараз, коли холодно, от людина виходить з дому чи на роботу, чи навпаки, і на роботі, скажімо, сидить, тепло, комфортно, виходить на вулицю, там температура, хоп, я розумію, там чи до машини прийтися, чи в магазин побігти. І ось такі перепади температури, вони ж, я думаю, теж не впливають позитивно на здоров'я волосся. Що робити, коли є такого роду перепади температури, такий стрес для волосся? Що би ви порадили для того, щоб якраз саме волосся зберігало своє здоров'я в таких умовах? Скажу вам, по правді, я одна із цього всього перелічення, тому що ми також любимо вибігти, забігти, всі ходити роздіті, тому що ми не хочемо перейматися шапками чи шарфами. Але якщо це зробити тимчасово, тобто вибігти там на пару хвилин і так далі, то шкода буде мінімальною, тому що ми всі живі люди, ми всі чимось підхалтуримо і так далі. Якщо це робити на певній основі, ходити там по півдня на морозі, дійсно дівчата більше будуть мати пошкоджене волосся, ніж чоловіки, тобто у них буде більше пошкодженіше полотно і травматичне. Тичніше, воно буде більш сухе, зневодніше. Чоловіки будуть мати з часом, якщо на такій основі ходити, проблему з випадінням волоссям, тому що фолікула саме не дає скільки кровообігу в холодний пору року. Я тоді пропоную робити масаж голови та хоча б за весь період холоду один пілінг професійний. Масаж голови, так. Тобто можна самому собі робити можна масаж голови? Можна самому робити, можна робити різними насадками, можна звернутися до спеціаліста, але в такому плані потрібен, як то сказати, розгонити більше кров, щоб вона більше функціонувала по фолікулу. А на волосся бороди це теж так само впливає? Не впливає, але на голову більше. На голову більше. Добре, а якісь препарати, можливо, чи якраз шампуні, засоби в цей такий складний період року, коли холодно-тепло, можливо, ви щось порадите, чи, можливо, якісь конкретні процедури? Ось ви вже говорили про процедуру, про пілінг. Можливо, якісь, не знаю, засоби, процедури, ще щось, що ви порадили обов'язково робити в такий саме от холодний різдвяний період року? Найбільше, що я говорю, це про ампули СПА, які можна використовувати вдома, їх також це використовують. Що таке ампули СПА? Ампули – це просто, які ви наносите вдома на саму полотно, на саме волосся. Там ви тримуєте 5 хвилин, змиваєте, і у вас вже є такий легкий ефект. Не буде такого ефекту, як після холодних реконструкцій, як в салоні ви там зробите, будете ходити 2 місяці чи півроку. Ну, буде ефект на 2 тижні, і це доволі більш-менш окей, тому що кутикула не буде так відкриватися і не буде настільки так сіктися. Це найперше. Найбільше приділяти маскам, тобто які мають, якщо є можливість купити якусь хорошу ліпідну маску, це буде дуже класно, і протримати її від 5 до 15 хвилин в такому плані. Чоловікам це можна використовувати тільки кондиціонери, також зі зволоженням. Тобто найбільше приділяти в холодну пору року зволоження має бути в певній основі. Якщо є можливість робити процедури, то це мають бути легкі спа-процедури, холодні реконструкції, очищення шкіри голови, тобто пілінги, тобто все, що зв'язано зі зволоженням. А ці процедури варто робити перед сном чи зранку перед тим, як іти по своїх справах? І скажіть ще таке одразу до цього питання. Коли робиш процедури, через скільки часу можна якраз вже йти на вулицю, коли тебе зустріне холод? Можна йти і зразу, але волосся має бути висушене. Тобто ви не маєте піти навіть з вологим волоссям. І бажано, звісно, якщо ви одразу, є, це навіть не міф, а правда, якщо ви тільки помиєте голову і висушите феном, у вас же відчуття, що воно сухе. Так. Але 3 години сама шкіра голови у вас є мокра. І тоді можна достати різних проблем зі здоров'ям, там різних мінінгіту і також головних болів, тому що сама шкіра голови на протязі 3 години є зволожена. То ще мокра, сира, так можна сказати. Тобто, якщо волосся сухе, шкіра ще мокра. Так. Ну, а от коли зранку чи ввечері перед сном ці процедури, всі догляду, про які ми говорили? Різниці в цьому немає. Головне, тобто, якщо ви його висушите, укладаєте, якщо це буде ранок, звісно, вам потрібно бігти, то ви маєте накинути шарф чи шапку і піти. Угу. Тобто, ми підіб'ємо підсумки, що зараз, в даний момент от року, коли наближається зима, варто робити процедури, які робляться завдяки різним технологіям, які у вас є. Тобто, звернувшись до вас, ви
доглядаєте волосся, ви його досліджуєте, скажімо так, аналізуєте. Так. І те, чого волосю бракує, ви надаєте ті там вітаміни, компоненти, додаєте. Так. І тоді це в холодний період року дозволяє зберігати волосся у кращому стані. Так, більш непошкодженішим, більш живішим, тобто в такому плані. Супер, дякую вам. Я насправді кожен раз з вами спілкуючись, усвідомлюю, що це не просто там волосся, а це ціла наука. Це потребує великих і глобальних знань за цим доглядати. Ну, судячи за тим, яке у вас гарне волосся, ви користуєтесь знаннями, які у вас є. Тому дякую. Друзі, нагадаю, що сьогодні до нас в гості завітала Аліса Шептяк. Це є реабілітаційний трихолог. Тому бережіть себе, бережіть своє волосся. І, Аліса, на завершення тоді нагадайте, будь ласка, де люди можуть до вас звернутися, як можуть за вами слідкувати у соцмережах, можливо, номер телефону свій скажете, робочий, я маю на увазі, щоб ті люди, які зараз нас слухають, не боялися того, що взимку їхнє волосся втратить свою красу і здоров'я. Так, звісно, за номером телефону 773-397-6674 або просто Instagram чи Facebook написати навіть українською мовою Аліса Шептяк. Аліса Шептяк, дякую вам дуже, що знайшли декілька хвилин і ділитись з нами своїми знаннями відносно здоров'я волосся. Рада була з вами спілкуватися. Навзаєм. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.